Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Розпочинаю свою частину ефіру на хвилях радіо НВ, а також на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся до обговорення, до того, аби поставити запитання нашим спікерам і гостям. Ну і просто будьте активними. Це я про YouTube-платформу. Ну а на ефемі слухайте уважно, тому що далі ми говоримо з найближчі цю годину, будемо говорити з бійцями, які побували в найбільш гарячій точці боїв зараз на нашому всьому великому українському фронті. Це район Авдіївки. І для початку долучається до нашої бесіди режисер Олег Сінцов, котрий є військовослужбовцем 47-ї окремої бригади. Пане Олеже, мої вітання вам. Доброго ранок, вітаю. Скажіть, будь ласка, от ми бачили, ті, хто там цікавляться, стежить за вашими соціальними сторінками, бачили, що ви велике відео такої серії боїв виклали у себе на сторінці, і це направду такий як документальний фільм. Я хотів запитати одразу вас, як це, бо це від вашої по суті цивільної професії все відштовхується. Що це за відео? Ви хочете показати людям, які саме зараз бої відбуваються під Авдіївкою, з якою метою? От що ви переслідуєте цим? Бо це не серія боїв, це один бій. Десь тривав 5 годин. Просто змонтовано в 30 хвилин, тому що було там з трьох опошок працювало. Ну, я коли почав вести, скажімо так, життя військового, я нічого не знімав. Мені не хотілося знімати. Я себе відчуваю на війні як військовослужбовець, а не як режисер, який щось там фіксує. Але через те, що було багато таких моментів, які б я хотів, щоб бачили інші, я роздумав собі GoPro, почав знімати. Іноді щось викладає, іноді є матеріал, з якого можна щось змонтувати. Просто на війні, особливо в період бою, не завжди успіваєш нажати кнопочку запису. Ось. Або сідає батарея, або щось інше. Ось. Але тут пощастило, що ми це змогли зняти з трьох пошуків і потім змонтувати в такий невеличкий документальний фільм. Ну, задача одна, щоб люди бачили, розуміли, що таке справжня війна. Ви кажете, бій тривав, один бій, ну так, справді, я недоречно висловився, сказавши, що це серія боїв. Так, це один бій, просто який дуже довгий. 5 годин, от просто для того, щоб зараз трошки хочеться з вами розширити ці всі теми, того, як виглядають бої, того, що потрібно бачити, що потрібно знати про війну. 5 годин, це зрозуміло, що це довго, але з реалій, це тривалий бій, чи це короткий бій, чи це середній бій? Алло, чуєте мене? Так. Ну, тут важко зрозуміти, тому що війна, вона вже тут трохи така нелінейна і взагалі не зовсім схожа на кіно і на більшість тих матеріалів, які показують, тому що показують якісь вижимки, розумієте, такі слівки, розумієте, да? Вона більш така розряджена, тобто бій може тривати і добу, і більше, в якому буде якісь періоди напруження. І періоди затіші, навіть тут как би, видно, якщо бій би достатньо плотний, і стрілковий, і намітний, артилерійський, і танки участвували. Тобто це була така широка історія, коли ми контратакували одну із посадок, яку до цього втратили. І в цей же час була атака, одна із великих атак росіян. Це був стрічний бій, але їхні наступали, у нас 18 наступало сили трохи більше взводу, ну, займали штурмовими діями, то у них був наступ у вигляді двох бригад. Ось, дійсно, ми не були їхні цілі, вони просто йшли через цю посадку, виходить, тому бій був достатньо важкий, трагічний, тобто моя група пощастила, що ми всі вийшли живі, а іншим групам пощастило менше, там, на жаль, багато загинуло хлопців. Відео з тих боїв ми вже не побачимо, тому що нема де його взяти. Ну, це завжди важко. Олеж, я так розумію, що в цьому відео от, цього бою саме там ви отримали поранення, і зараз саме ви не перебуваєте на передовій, так ви відновлюєтесь після поранення. Так, це так. Наслідки цього бою, правильно? Так, це поранення, воно було не дуже важке, але там проникнення було під грудну клітину, витащили уламок, вже все зажило, я за тиждень повертаюся вже до своєї бригади. Ось тому так, там були інші хлопці, більш важко поранені. Вони теж відновлюються, все добре.
Ну, слава Богу, що все добре. Тут, знаєте, з вами хочеться як з людиною, в принципі, творчою. Хоча я не знаю, наскільки зараз, от під час війни, всі ці грані творчості не стираються. Хочеться, щоб ви розповіли, ви правду кажете, війна – це не кіно, війна – це не фільм, це не те, що ми бачимо. І навіть це не те, що ми бачимо на виході від наших бригад, коли там 3 хвилинки відео або 1,5 хвилинки відео, удар по танку, всі зраділи, всі плескають долоні і все добре. Якою є, от, якщо ви можете, в принципі, так описати свої відчуття, війна? Тим паче, тою ви за останні півроку, напевно, ваша бригада, 47-ма, я нагадую, вона була в епіцентрах одних з найважчих боїв. Спочатку це було прогризання лінії оборони на під Токмаком, а зараз це перебування на Авдіївському напрямку. От якою є війна? Що потрібно знати про неї? Що потрібно розуміти про неї? Ну, ви знаєте, я багато чекав з цієї теми, поки ще не побував на війні, читав, дивився, і мене було мене цікаво як з історичного плану, так і з військового, тобто це завжди була для мене. Друга світова війна одна з самих моїх тем улюблених була. Але все одно, щоб ти не читав, щоб ти не дивився, з ким ти не розмовляв, ти все одно це не відчуєш, поки там не побуваєш. Те ж саме з бійцями виходить. Приходять бійці, які не обстріляні, і вони вважають себе дуже сміливими або підготовленими, а перший же бій показує, що вони психологічно цього не готові, вони скисають і зліваються. А є люди, які навпаки, тобто вони нічого собі не представляють, скажімо так, в житті, і ти думаєш, що він буде саме слабий боєць, а він оказується самим сміливим, самим стійким, самим хорошим. Хоча сміливість – це не те, якість, яка дуже потрібна на війні, і слово геройство там носить скоріше негативний відтінок, тому що там треба працювати в команді, робити правильні свої речі, щоб не нести втрати і вражати ворога. А як у нас кажуть, що геройство одних – це завжди про втеки інших, тобто хтось щось не зробив, ти тому інші лізуть по танки з гранатами. Ви сказали таку фразу, яка от десь може там в голові когось не вкладається. Сміливість – це не те, що потрібно на війні. А що потрібно на війні? Саме холодний розум і робота в команді? Я сказав, що це не головне, що треба на війні. Важливо навченість, тобто твої навички, які ти здобув на навчанні і потім в бойових умовах або при спілкуванні з іншими побратимами, тому коли в сталий колектив вже вливаються нові люди, це завжди легше відбувається, тому що вони швидко набирають досвіду разом з більш досвідченими бійцями, ніж суто новий колектив. Наша 47-ма бригада була нова сформована, тому перші бої були дуже для нас важкі, тому що багато людей не мало цього військового досвіду. Зараз вони вже його мають, тому можуть продавати далі, щоб це було більш ефективніше. Да, там багато інших навичок, сміливість просто одна із них. Якщо людина просто смілива, але не розуміє, що йому робити, як йому робити в команді. І нас не воюють по одному, розумієте. Тобто воюють завжди підрозділом, там мінімум якась група, там 10 людей, або взвод, або рота, або більше. І ти не можеш просто бути якимось окремим Рембо, а всі інші статисти. Ні, ти працюєш завжди разом, кожен виконує свою роботу. І оце розуміння злагодженості колектива, керування, обізнаності і виконування своїх обов'язків. Ми називаємо це робота. Це робота, коли ти робиш добре, тоді це саме головне. Отака робота в армії. Вважаєш, ну ви сам з цивільної професії, вочевидь, чимало людей, які мобілізовані. У нас зараз армія в великій кількості змобілізованих складається. Це люди, які прийшли з цивільного життя до армії. І саме потрапляння до цієї вертикалі, як ви кажете, і підпорядкованості, і керованості, і воєнні дії при цьому всьому приправляють всю цю вертикаль. Якою є армія середини? Чи вона є, наприклад, весь цей організм є тим, про який, ну, хочеться сказати, що вона вже перестала бути радянською, бо такі багато речей про нас говорять. Пригадуєте, навіть головнокомандувач ЗСУ Валерій Федорович Залужний, він казав, що наш шанс – це тільки коли наша армія перестане бути маленькою радянською для того, щоб перемогти велику радянсько-російську. Вона трансформовується, чи вона ще далека від того, чи, можливо, навіть поява цивільних людей, які в звичайному житті були менеджерами і тому подібне, вона її покращує. От як би ви про це розповіли?
Ну, армія – це централізована ієрархічна система з єдиним командуванням, яка підпорядковується завжди наверх, і там неможливі зміни внизу і всередині. Тобто ці зміни можуть бути тільки зверху, але на запит низів, і те, що сказав Залужний, так, да, це правда. Ми не можемо перемогти з такими самими підходами, але, на жаль, ця трансформація не відбувається тими темпами і тими розмірами, які нам всім би хотілося. Одна має з причин, чому я тоді перевівся в 47-му бригаду, тому що ця бригада формувалася за новими принципами, яка буде більш натовська і все інше. Але, на жаль, в умовах цієї нашої системи, яка зараз існує, всі там старі знакомі, старі нормативи, якісь старі устави, які зовсім вже не відповідають дійсності, робити це зміни всередині дуже важко, тому що завжди є якийсь начальник, який покаже тобі бумагу, яка написана, як треба робити по уставі 70-го року, які просто перекладені на українську мову, і все. І це все стопорить насправді. І тому нам ще дуже-дуже багато що треба зробити в нашій армії, щоб дійсно транспортувати більш сучасну і більш, скажімо так, ефективну армію, ніж вона є зараз. Наша армія тримається на людях, які там є, а не на системі, яка вибудовується або вибудована. Вона до зовсім, ну, не зовсім ефективна, така як повинна бути, глядячи на наші визови, які перед нами стоять. Я нагадую, що ми говоримо з Олегом Сінцовим, військовослужбовцем 47-ї мехбригади, яка зараз тримає рубежі Авдіївки серед інших бригад в найважчій точці фронту. Ви от щойно, Олеже, сказали, що армія тримається на людях, які там є. І водночас ми чуємо тезу, дуже часто навіть від бійців і в наших ефірах, про те, що люди закінчуються. Ви згодні з таким твердженням? Ну, люди ще є, але їх стає менше. Дійсно, є проблема з недостачею людей. Ось плюс багато приходить нових людей, які, як у нас кажуть, може не дуже коректне слово, менш якісні, ніж були до цього, менш мотивовані, менш підготовлені. І це правда. І тому те, що про що я кажу, що нам треба змінити наші принципи нашої роботи. В принципі, те ж саме, що казав Залужний, тобто ми повинні бути більш технологічні, більш ефективні, більш модерновані порівняння з нашим противником. Просто діючи тими самими методами, піхотні штурми, такі механізовані кулаки, зараз це не працює, і наш контрнаступ, то на Запорозькому напрямку це показав, тому що ми діяли, в принципі, в тій самій же радянській системі наступу, який ніколи у нас не було реалізовано. Ну, тому що не було таких можливостей, не було таких викликів. І показує, що це неефективно, що треба нам вибирати іншу тактику. Чи правильно я вас розумію, що от ви кажете, там, де 47-ма штурмувала під Запоріжжям, ну, на Токмацькому напрямку, там були, в принципі, застосовані такі не західні, а ще старі радянські методики, і це не могло мати дати успіх? Це проблема не в тому, що це радянські методики. В принципі, ми були на навчанні в Німеччині, коли ми навчалися на Бреді, спілкувалися з американськими командирами. Вони ще більш відірвані від життя, тому що в них не було таких викликів, не було таких фільм. І вони, в принципі, застосують ту саму приблизну тактику. Зараз це, можливо, не то, що це радянська тактика, це в цілому тактика, яка зараз не відповідає тим умовам, які є. Тобто зараз поле бою дуже хорошо видно з дронів, які дрони-розвідники, скажімо так, і вся механізована колона вражається або артилерії, або прицільним мінометним вогнем, а головне FPV, які працюють дуже точно, FPV вартістю там $700 може вивести з ладу Бредлі, яке коштує 3 мільйони. Вони його не знищить там, напевно, добувати, але воно вже вийде його з бою, і колона встане, чи вона йде по мінному полю, не може йти далі. Тобто все це було показано, всі ці відео бачили, і це треба проговорити, тому що робити висновки і шукати нові підходи. Тобто у нас старі підходи вже не працюють. Люди постійно на війні виїскують щось нове. Розумієте, я от не був вже майже місяць на фронті, чи справно, я вернусь, вже щось нове буде, вже хтось нове, щось нове вигадав, хтось щось нове вже думить, ага, вони так, а ми так, от так, а ми на це, а ми на це, то постійно така
рано опереджені. І от дуже важко системі такої ієрархічної і консервативної, як армія, на ці виклики гібко відкликуватись. Я нагадую, що ми говоримо з Олегом Сінцовим, військовослужбовцем 47-ї механізованої бригади «Магури». Олеже, ну я розумію, можливо, це не зовсім коректне буде запитання далі до вас, тому що воно стосується іншої людини, але у нас коментар просто такий від нашого глядача, який слухає і дивиться на Ютубі, від Віталія. Він просить вас запитати про сержанта Маркуса. Де він зараз? Яка його доля? Чи можете ви нам щось сказати? Ну, про сержанта Маркуса треба запитати у сержанта Маркуса. Окей, так, згоден, тому що я саме одразу і сказав, що це, можливо, не зовсім коректне питання. Треба знайти Віталія, з ним поговорити. Ну, мать на увазі, з ним все гаразд, ви знаєте? Валерія, з ним все гаразд, він може коментувати своє життя і свої якісь зараз положення, тобто це до нього питання. Тоді наступне питання. От ви зараз кажете, що ви відновлюєтеся, так? За тиждень збираєтеся повернутися на фронт, після відновлюється після поранення. А ви в Києві, я так розумію. Ну, тим не менше, неможливо, де в місті, де яке не на передовій. Ні, я в Києві знаходжусь вдома. І на цьому фоні одразу там з'являється ось там час від часу спілкуєшся з бійцями, час від часу ця тема піднімається. Що от, мовляв, великий контраст існує між тим, що там, і тим, що тут, між сприйняттям, між розмовами, між людьми, між настроєм. Ви побачили цей контраст? Ну, перші рази, коли повертався зі фронту, після Київської операції я поїхав на Південь, потім на Бахмут, і от звідси особливо в тому році, літом, коли вже почались важкі бої під Бахмутом, коли повертався, там по 3 місяці не був вдома, приїжджав. Кілька днів додому, то, звісно, контраст був просто величезний. Коли ти бачиш вогні, ти бачиш цілі дома, ти бачиш людей, які не військової форми, багато людей, машин, пробки і повні магазини, таке люди в кав'ярнях. Це, звісно, да, шокувало. Потім дратувало. А потім ти з цим зміряєшся, тому що розумієш, що, по-перше, ти воюєш саме за те, щоб люди могли мати можливість жити мирне життя. Це раз. А по-друге, що ну, не всі готові воювати. Це факт треба прийняти. Тобто ну, не всі 100% чоловіків нашої країни готові йти до армії. І не всі там потрібні. Коли кажуть, там, ой, візьміть цих депутатів, візьміть цих взяточників, або там когось там водіїв, які коротше, порушують право, і на фронт. На фронт, як будто фронт передавається якесь наказання штрафбати, виходить. Ні. Тобто я ніколи не візьму бійця, який не хоче йти на штурм. Тобто нікого його не... Я можу його мотивувати, але нікого не буду його примусити, тому що там треба, мені треба, хай зі мною буде 10 людей, але це 10, яких я буду впевнений, що вони будуть це відпрацьовувати. І якщо ви бачили це відео, то ви бачили, як моя група працювала, як єдина команда. Тобто всі були вмотивовані, всі були на своїх місцях і знали, що вони роблять, нікого не примусували. А якщо людей заставляти палками йти, то нічого хорошого цього не буде. Ну, про відео, але, яке говорить... Менш, на що? Але тим не менш, там треба змінити нашу інформаційну політику, казати людям правду. Всю правду казати неможливо, тому що не завжди вона може бути на користь, але казати відверті речі і мобілізувати людей, перш за все морально, що ця війна може бути надовго, що вона буде важка і без їх допомоги ми не впораємося. Відео, про яке говорить Олег Сінцов, з яким ми спілкуємося, це зняте його камерою GoPro, яка була на шоломі, я так розумію. І це відео можна от в Олега на сторінці у Facebook знайти. Воно велике, елемент бою, частина бою, так? Великого бою, який, як ми зараз дізналися вже з розмови, тривав 5 годин. Як це все виглядає? Безпосередньо з передовою, от, тобто з траншеї, коли штурмують і приїжджають повз тебе танки, коли по тобі відпрацьовують іншою технікою, там, мінометами, гранатометами і тому подібне. Все це ви можете побачити в Олега на сторінці. І, направду, ось це привідкриття, можливо, такої завіси того, що переживають наші бійці і бійчині, тому що там є і бійчині у групі Олега, все це треба побачити. Для того, щоб, ну, можливо, навіть собі впорядкувати розуміння, осмислення того, що відбувається на передовій. Олеже, на сам кінець, я хотів би вас запитати про Авдіївку, оскільки, як не крути, 47-ма бригада саме там перебуває. Я розумію, що ви зараз не на полі бою, не можете сказати про ситуацію, але загалом, от
якщо спілкуєтеся, а вочевидь, ви напевно, що спілкуєтеся зі своїми побратимами, що кажуть, як зараз там, от буквально вчора генерал Тарнавський так сказав, що третя хвиля штурмів розпочалася. Вони ці такі ж самі ці штурми, великою кількістю бронетехніки, чи щось видозмінилося? Ні, вони вже менше використовують бронетехніки, більше піхоти. Теж приходять то, до чого приходили ми. Ну, в принципі, це теж саме, хто приходив під Бахмутом, робив Вагнер, і інші роблять ці маленькі піхотні штурмові групи, які просачуються і потрохи питаються прощупати слабі місця і кудись заходити. Але вони продовжують тиск, тому що ну, ми розуміємо, яка стратегія Путіна, його стратегія захопити весь Донбас, ну, в їхньому конфігурації звільнити. Ось тому Донбас завжди для нього був пріоритетним. Тобто він хоче захопити всі, вийти на адміністративні кордони по Донбасу, щоб всі ЗСУ перемовин вже покажуть, що де-факто ми контролюємо ці території, і то воювати ви від них відмовляєтесь. Тому вони будуть продовжити тиск на Авдіївку, на всі донбаські, донецькому напрямку Донбасі, це в будь-якому разі. І ситуація дійсно важка, вони нас потрохи продавлюють, поки що немає оточення, але вже ну, будь-який момент воно можливо. Я сподіваюся, що ми зможемо їх зупинити і відкинути назад, але поки ще немає в цьому стоїтку впевненості, тому що вони бросають дійсно великі сили і продовжують робити ці наступ будь-якою ціною. Ну, це, в принципі, те, про що ви говорите, що потрібно говорити правду. Завжди перемагати не можна. І те, що під Авдіївкою потроху продавлюють, може бути таке, що вони будуть прориватися до шляхів, які створять небезпеку оточення гарнізону Авдіївки. І про цю правду потрібно, напевно, що говорити. Ось, напевно, це те, про до чого ви ведете, так? Коли говорите, що треба правди більше. Я вважаю, що важливіше за все люди, а не клаптик території. Навіть якщо ми втратимо Авдіївку, але сохранимо всі людей, які там є, ми можемо потім її відбити меншими силами, які будуть сприяти умови. Тобто перемога любою ціною – це радянський лозунг. Повинні бути більш гнучкими, більш сучасними і дійсно наших людей берегти для того, щоб вони навчалися і наздували досвід, були з хорошою моралью, були вмотивовані, були ефективні. Якщо ми будемо нашу армію так от спилювати, коротше, то потім нема кім воювати, відбивати і Авдіївки, Донець і Крим. На тому поставимо крапку. Це був Олег Сінцов, військовослужбовець 47-ї мехбригади, яка зараз воює під Авдіївкою. Дякую вам, Олеже, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, залишайтеся із нами на черзі новини. І далі так само про Авдіївку, так само, можливо, трішечки з філософськими акцентами, з бійцем 59-ї бригади, котра так само, як я сказав, обороняє Авдіївку. Залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.